так як є підприємства, які, зокрема, як «Укргазвидобування», вони безпосередньо працюють із корисними копалинами, ну, дорогими, та? Тобто це є газ. Відповідно, там ще і додатково йде момент виробництва бітуму, там інших дизельного пального, так? Але, скажімо так, це підприємство, воно генерує, великий дохід, так? І це, відповідно, його зарплата ніби обґрунтовується відсотком від цього доходу, який генерує компанія. Тобто це, якщо так, ну, розібратися в цьому, обґрунтувати це питання прозоро офіційно, але якщо це, знову ж таки, порівнювати із рівнем життя, там, із ВВП, там, із доходом на душу населення, та, тобто це, звичайно, воно звучить, просто воно дисонує, погодьтесь, настільки, тобто, що... Топ-менеджер енергетичної компанії у цій же ж Польщі, він може отримувати такі гроші, але рівень життя там вищий, середня зарплата вища у середньостатистичного громадянина. А, ну, в нас це йде справді дуже великий розріз, і це момент навіть трохи моралі. Я... О, психологія і мораль. Сказав, з Дніпра в нас дзвіночок. Прошу, будь ласка. Алло, здравствуйте. Слухаємо вас. Я тому, що я смотрю от эту передачу, і от чоловік стоїть, он, я не знаю, он, или у нього з головою там... Шановні! Ну, що ж за коментарі такі, шановні? Сформулюйте, будь ласка, коректно запитання, я ж вас завжди прошу. Ціни на газ, і розказують, що должна це європейська ціна на газ бути. А європейські зарплати не повинні бути? Ну, ви знаєте, таке враження, що ви до президента України чи до прем'єр-міністра зараз звертаєтесь. Так, я тут прошу, я зазначав на початку нашої бесіди, що я не є представником... А це, щоб ви розуміли, це просто загальна соціально-економічна ситуація в країні. Ми тут говоримо про зарплати керівників державних підприємств. Ну, от людина зараз слухає і думає, твою мать, вибачте за непарламентський вислів, але це точно так людина оця, яка нам телефонує, думає. Це думки його читаю просто на відстані. І мене, знаєте, я коли почув, ну, я не знаю, що треба зробити, навіть якщо б він таке і робив. У нас просто війна, вибачте. Може, хтось забув, я не знаю. Прошу, будь ласка. Це обурює людей на 100%, я розумію. Просто, як я зазначав на початку програми, я не є представником уряду. Так, так. Якби був, можливо, я б йшов на інші кроки. Я, звичайно, моралі бракує у багатьох ініціативах. Бракує. У нас менше 2 хвилин, пане Миколо. Європейська спільнота та США, є інформація, готові усіляко, і про це і на конференції говорили, і ви зазначали в своїх коментарях, підтримувати Україну за, в принципі, я так розумію, будь-яких умов. Тобто вони готові підтримувати Україну як в енергетичному секторі, ну так і в економічному загалом. Прошу, будь ласка. Так, тому що коли ми дискутували на панельній дискусії на тему лібералізації, і коли ми навіть говорили, я говорю з представниками енергетичних компаній і різних країн off the record, тобто, скажімо так, приватно, вони зазначали справді, що вони готові, тому що їм Україна цікава. І з економічної точки зору, і з тої точки зору, що це перспективна країна, що, ну, суспільство туди цікаве. Ну, от Європейський Союз, він все ж таки бачить Україну, ну, ми і так європейська країна, територіально, як мінімум. Він її бачить серед партнерів рівних. В енергетиці, так. Я для себе зробив висновок після конференції, бачать і на 100%. Але вони, в них дуже, дуже мала вимога. Вони хочуть стабільності і передбачуваності. Щоб динаміка завжди була, щоб вона не зупинялась, не зникала. І щоб українська сторона була передбачувана в дуже багатьох моментах переговорів, проєктів. Нам це вдасться досягти такого передбачуваності? Передовсім. Ну, я сподіваюся. Бо передбачуваність – це певна стабільність, це певні правила. Надійність, так, це те, до чого, ну, в нас ще не дуже звикли, але сподіваємося, правда? Сподіваємося. Дякую вам за цікаву бесіду, пане Миколо. Дякую за активність всім нашим глядачам. Микола Войтів, засновник та голова громадської організації управління нової генерації, стипендіат освітньої програми Європейської комісії «Erasmus Mundus», був гостем нашої студії. Ми продовжимо наш марафон буквально через деяку паузу з наступними гостями на наступні теми. Будьте з нами, дивіться телеканал «Київ», дивіться наш марафон. Зустрінемось.